ситуацію. І, на жаль, ми бачимо, що Ваграмута не вистачає здорового глузду і моральної відповідальності для того, щоб самому прийняти рішення, піти в відставку. Він вчора ховався, до речі, і від делегатів власної Європейської народної партії, від преси. Ми його зустріли у готелі, і я до нього підійшов і запропонував йому, щоб подав добровільну відставку і негайно. Тому що подальше перебування його на цій посаді дискредитує діяльність цієї інституції, делегітимізує її і підриває довіру до цієї поважної європейської інституції. Для України це важливо, і моя присутність тут продиктована однією метою – поглиблення, поширення широкого антипутінського фронту захисту на захист нашої держави. Тому що треба в один голос, по-перше, говорити на міжнародній арені, а по-друге, виключно відстоювати національні інтереси України, а не демонструвати гнучки спини, як це робить наш президент Порошенко, коли їздить на переговори і всім намагається сподобатися. Не треба нікому намагатися подобатися. Треба захищати чітко національні інтереси України. На вашу думку, чому Грамун сам не йде в відставку? Бо за європейською практикою, якщо починається якийсь скандал, то всі завжди йдуть в відставку. Чому Грамун? Думаю, він заручник російських спецслужб і російської ситуації. Він не належить сам собі. Ви абсолютно правильно звернули увагу, що у значно менш би скандальній ситуації європейські чиновники пішли б у відставку. А цей тримається за посаду, як воша за кожуха, і це означає, що він залежний від російських спецслужб і від російської влади, яка ними маніпулює. До речі, європейці учать нас там боротьби з корупцією, розказують, як треба жити. Так хай продемонструють приклад. У нас би в Україні такий політик уже не мав би перспективи і можливості. А тут виявляється, до речі, у парламентській асамблеї Ради Європи досі немає процедури імпічменту відставки президента ПАРЄ, тому що, очевидно, не могли допускати думку, що особа, котра обіймає посаду президента ПАРЄ, буде дискредитувати цю організацію. Але сьогодні маємо те, що маємо, і тому ми вважаємо надзвичайно важливим питання – це прийняття процедури імпічменту. Я буду за це зараз голосувати, для того, щоб прибрати цього проросійського агента із посади в організації, підтримка якої для нас надзвичайно важлива. Парламентська асамблея Ради Європи неодноразово приймала звернення на підтримку України, але від звернення це хорошо, але треба приходити до діла, треба рішуче вживати заходи до того, щоб зупиняти російську агресію. На вашу думку, чи знайдуться голоси в парламенті, щоб проголосували і за імпічмент, за зміни до регламенту, і за відставку? Депутати від Європейської народної партії, за моєю інформацією, вони висловили недовіру Аграмуту, вони готові голосувати за, чому я наголошую саме про фракцію ЄНП, бо вона найбільша у ПАРЄ. Вони готові голосувати і за процедуру імпічменту, запровадження, але при цьому кажуть, що це не має зворотньої сили в часі, тобто, що ця процедура буде стосуватися нових президентів, але не стосується Аграмунта, тому що на момент чинення ним дискредитуючих дій, зокрема за гроші, хто з наших глядачів не пам'ятає, і що виник скандал, Аграмунт за гроші росіян на російському літаку літав у Сирію. Якраз у той час, коли сирійські урядові війська труїли хім атакою мирних жителів. І внаслідок цього виник скандал, внаслідок цього на вимогу нашої делегації постало питання про його відставку. Більшість делегатів, депутатів всім згодна, але на момент вчинення цих дискредитуючих його дій не було процедури імпічменту. І сьогодні, прикриваючись формальностями, йде надзвичайно тонка гра, в тому числі російського лобі. Тут немає російської делегації, але тут велике російське лобі. Зокрема, Голландія, Німеччина, є представники ліві, соціалісти, ліберали, які об'єднані в одному – захист інтересів Путіна, бо тут ходять величезні гроші. Наприклад, доповідач по Україні Шукла, теж депутат іспанський від Барселони, який повністю працює проти України на Росію і своєю діяльністю дискредитує роботу організації. Тобто українські делегації тут протистоїть не лише російське лобі, а й величезні російські гроші. Я вважаю, що Україна так само наполегливо має
відстоювати національні інтереси України і на зовнішній арені, і головне всередині країни. Я сьогодні вранці читаю повідомлення, у Києві підірвали автомобіль начальника спецназу Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Раніше, я пам'ятаю, підірвали автомобіль начальника контррозвідки СБУ в Маріуполі. Ну, це, по-перше, я ще розпочуваю рідним цих жертв, але з іншого боку, а де наші спецслужби, коли російські диверсанти так вольготно почуваються в Україні? І якщо, вибачте, вони, спецслужби, не можуть захистити своїх керівників, як вони можуть захистити простих громадян, рядових українців, якщо вони своїх чільних керівників не можуть захистити? Оці всі відверті диверсійні терористичні акти російських спецслужб в Україні показують непрофесіоналізм наших спецслужб. Чому? Тому що для мене очевидно, що призначення на керівні органи в спецслужбах президент Порошенко здійснює не за принципом професіоналізму, а за принципом особистої відданості. І сьогодні наші спецслужби, замість того, щоб виявляти всередині країни російські диверсійні терористичні групи, вони займаються віджимом бізнесу, вони займаються політичними переслідуваннями, вони призначені за принципом особистої відданості президентом, і внаслідок цього вони можуть навіть захистити своїх чільних представників. Що вже тоді говорити, як вони можуть українців захищати, якщо вони своїх керівників не можуть захистити, і серед білого дня росіяни, диверсанти підривають автомобілі наших керівників спецслужб. Дякую. Дякую.